Впродовж цієї інформаційної години будемо говорити про те, що Верховна Рада України збільшила виплати та відпустки військовим, а також про інші закони, які були прийняті Верховною Радою України. Про все це детальніше із Юрієм Заславським, народним депутатом України. Пане Юрію, мої вітання, слава Україні! Героям слава, моє вітання шановним телеглядачам. Тож, власне, розпочнемо, як я вже анонсував, із збільшення виплат військовим, на зміну правки про 30 тисяч. Тож, власне, щодо виплат грошових винагород військовим, курсантам, строковикам та тимчасово непридатним військовим, то був прийнятий за основу законопроєкт, який потребує ухвалення в другому читанні, і він передбачає наступні збільшення. Від 30 до 100 тисяч гривень військовим пропорційно часу виконання бойових завдань, відповідно, на умовах, встановлених Кабміном. 6 тисяч гривень строковикам, 6 тисяч гривень тимчасово непридатним та тим, хто отримав травму, каліцтво під час бойових дій, і 2350 гривень курсантам. Також за цим законом військові зможуть отримати 40 днів відпустки під час дії воєнного стану. Давайте розпочнемо, власне, із цих збільшень виплат, про які я тільки що розповів. В попередньому нашому етері ми говорили про те, що наразі на них немає коштів, тому, відповідно, за цей закон не голосували. Ну, його, точніше, провалили фактично голосування за нього. Зараз можемо говорити про те, що вже є необхідні кошти, скільки вдалося акумулювати і за рахунок чого, до речі, так? Ну, повернемось до того, як це все відбувалося попереднього разу. І це був такий хайп зі сторони опозиції, що якби діюча влада, президент і слуги народу не хочуть піднімати заробітну плату нашим військовослужбовцям. Ми, до речі, я сам був в цій студії, ми на цю тему спілкувалися, і ми пам'ятаємо, що бажання піднімати заробітні плати є, однозначно, ми всі розуміємо, президент, члени Кабінету міністрів, всі депутати Верховної Ради розуміють, що це потрібно робити, і це актуально. Але я розповідав, що ми можемо це робити тільки з власних ресурсів, запозичені ресурси ті і з тої допомоги, яка нам надходить від інших донорів закордонних держав, ми цього робити не можемо. Ми можемо тільки з власних податків, ті, які ми збираємо з наших підприємств, робити. Ось тому я обіцяв, що протягом короткого періоду будуть внесені зміни, буде доопрацьований цей законопроект. І комітет, і уряд спільно працюють над цим питанням для того, щоб воно було зважене, воно було мудре, розумне, і воно відповідало нам, нашим можливостям. Тому на сьогоднішній день ми маємо вже голосування в першому читанні законопроекту, в який говорить про те, що ми додаємо виплати військовослужбовцям від 30 до 100 тисяч гривень в залежності від того, на якій території вони знаходяться, території, де проводяться військові дії. Перша лінія, там, де найгарячіше, це Бахмут та і інші, які поряд території, де хлопці знаходяться під шквальним огнем, і їм там найважче, тому вони повинні отримувати найбільшу винагороду за свою роботу, за ту оборону, яку вони сьогодні здійснюють. Інші наші підрозділи знаходяться на більш спокійних територіях, там Херсонський, Запорізький напрямки. Там так само проводяться бойові дії, але немає такої шквальної боротьби, де я тільки що назвав. Тому шкала буде змінюватись від 30 до 100 тисяч гривень, а оцей поділ на території буде відбуватися в Кабінеті міністрів, в Міністерстві Збройних Сил. Вони там будуть проводити цю градацію, і хлопці будуть отримувати ці доплати згідно кількості днів перебування на передовій. Що стосується наших строковиків, то ви вже говорили, що на сьогоднішній день встановлена оплата 6 тисяч гривень тим хлопцям, які призиваються на строкову службу. І хлопці, які мають якісь поранення, контузії і якісь понівечення, вони коли повертаються сюди, вони мають доплату 6 тисяч гривень так само. І що стосується курсантів, ви так само сказали, що період їхнього навчання в вищих військових навчальних закладах вони будуть отримувати доплату щомісячну 2350 гривень. Знайшли ресурси, можна плавно вже, мабуть, що перейти до іншого питання, що цей ресурс ми знайшли за рахунок того, що
ми проголосували законопроект, яким ми відновлюємо оподаткування наших юридичних і фізичних осіб до воєнного режиму. Тобто ФОПи третьої групи повертаються з 1 липня до оподаткування 5%, так як це було раніше. Юридичні особи, які працювали на загальній системі оподаткування, вони так само повертаються до загальної системи своєї і будуть працювати так, як вони працювали до воєнний період, з реєстрацією податкових накладних. Повертаються перевірки податкової, документальні, планові, позапланові, відновлюються терміни подання звітності всіх юридичних і фізичних осіб, немає ніяких льгот і поблажок в зв'язку з військовими діями, що стосується приватних підприємців першої та другої групи. Нарахування ЄСВ так само вже буде відбуватися в довоєнному режимі. І потрібно буде це все сплачувати в бюджет нашої держави для того, щоб ми могли оплачувати ті зобов'язання, які сьогодні бере на себе наша держава по відношенню до наших захисників. Це як мінімум. Якщо я не помиляюсь, то завдяки цим змінам до податкового кодексу щодо відміни 2% від податку ФОП і юридичних осіб, то в Мінфіні, по-моєму, казали про те, що вдасться акумулювати близько 10 мільярдів гривень. Чи насправді саме таку суму зможемо віднайти? Не можу сказати. Відверто не можу сказати, тому що цей блок не розглядав, але я сам для себе розумію, що це один з моментів і одне з джерел, звідки ми будемо черпати для того, щоб оплачувати ті заробітні плати, які ми сьогодні пропонуємо нашим військовослужбовцям, які необхідні. Однозначно, нам їх потрібно сплачувати, і ми розуміємо, що це, я попередній раз говорив, і зараз готовий повторити, що це саме мале, що ми можемо дати сьогодні тим людям, які ризикують сьогодні власним життям, для того, щоб захищати нашу державу. Також було проголосовано за зменшення граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників з 27 до 25-річного віку. Власне, розкажіть про необхідність прийняття цього закону і також, які категорії людей не потрапляють під загальну мобілізацію станом на зараз. Ну, на сьогоднішній день ми розуміємо, що війна йде, і наші військомати по всій території нашої держави працюють і мобілізують чоловіків, які знаходились у віці з 27 років і до 60, і люди, які були на військовому обліку або які знаходились в резерві, і різні категорії, тому що нам потрібно комусь воювати. І причиною зменшення ось цього граничного віку з 27 до 25 років стало те, що військомати сьогодні знаходяться в стані, що їм важко мобілізувати ту кількість військовослужбовців, яка потрібна. На жаль, так. У нас протяженість кордону зіткнення з Російською Федерацією на сьогоднішній день приблизно 1200 кілометрів. І ми цікавилися, яка була відстань кордону зіткнення під час Другої світової війни, починаючи від Фінляндії, закінчуючи, опять же, Україною, так само була приблизно така сама відстань. Тобто ми сьогодні маємо фронт розміром такий, як під час Другої світової війни. Для того, щоб цей фронт захищати, нам потрібні молоді люди, чоловіки. І сьогодні виникла ситуація, що військоматам важко знайти потрібну кількість військових. На жаль, наше суспільство адаптовується швидко і є категорії чоловіків, які не підлягають мобілізації з різних причин, і там інваліди різні, або які стають опікунами інвалідів. Ці всі процеси відбуваються швидко. Ми всі розуміємо, що люди знаходять для себе якомога кращу позицію, можна так сказати. І
не всі мають бажання йти на сьогоднішній день на фронт. На жаль, в нас реалії такі. Тому зменшений цей вік для того, щоб був більший резерв, і можна було для того самого контрнаступу, який планується, тому що ми акумулюємо сьогодні ресурси військові, ми акумулюємо сьогодні техніку, ми очікуємо військову повітряну допомогу, це мається на увазі самольоти F-16 від всіх, від не тільки західних наших донорів, а від всього світу ми сьогодні очікуємо. І ми знаємо, що наші льотчики сьогодні проходять навчання і на танках європейських зразків, і так само на самольотах, на літаках європейських зразків. Тому нам потрібен цей ресурс. І звернулися Генштаб до депутатів Верховної Ради з такою пропозицією зменшити цей вік, тому відповідно ми і пішли на зустріч. Це було звернення і президента, і представників Генерального штабу. Повертаючись, от, власне, до закону, де були прийняті надбавки, ми також не обговорили з вами і те, що військові зможуть за цим законом отримати 40 днів відпустки під час дії воєнного стану. Чи була раніше відпустка, якою вона була, і чи можемо говорити про те, що це реально запит самих військових? Так, ми розуміємо, що хлопці, які знаходяться на передовій, вони знаходяться в надзвичайно важких умовах перебування, життя. І їм потрібно фізично і морально відпочивати. Раніше відпустки були врегульовані там порядку 10 днів в півроку, згідно загального трудового нашого кодексу, там 20 днів в рік. На сьогоднішній день ми цим законопроектом пропонуємо 30 днів відпустки, не враховуючи часу, який витрачає військовослужбовець для того, щоб добратися додому. Тобто це один або двоє суток, але не більше двох суток в один кінець. Так само і в зворотному шляху. Плюс 10 днів, це якщо особливі сімейні обставини, військовослужбовець може написати заяву і до 30 днів отримати ще 10 днів. Цю відпустку військовослужбовець повинен робити на три частини, не більше 30% за один раз. Тому що немає можливості відпускати військовослужбовців, захисників більше, ніж 10 днів. Тому ми розуміємо, що наші військовослужбовці будуть мати три рази в рік можливість на 10 днів приїхати додому, відпочити, набрати сил моральних і фізичних, і повернутися до виконання своїх обов'язків. Також, як у мене, один із важливих законів, який був прийнятий, це підтримка виробництва дронів в Україні шляхом звільнення на час воєнного стану від ПДВ і мита ввезення складових, тобто матеріалів, вузлів, агрегатів, устаткування та комплектуючих до безпілотних літальних апаратів, що ввозяться підприємствами для власної виробничої діяльності з виробництва та ремонту БПЛА в цілому. Якщо говорити про цей закон, наскільки, на вашу думку, він акумулює саме ті підприємства, які виготовляли ці БПЛА або ремонтували, наскільки він збільшить їхню продуктивність і наскільки, можливо, зменшиться і вартість так само на ті дрони, на які, власне, збираються всі українці або відправляти їх на фронт? Так, ми так само минулі рази, коли зустрічалися, ми спілкувалися на тему того, що потрібно зменшити навантаження податкове на складові і на дрони, тому що ми розуміємо, що велика частина складових дрона кожного, який виготовляється на території нашої держави, він є з походженням з інших країн, і нам при офіційному завезенні цих частин нам потрібно якомога менше сплачувати, тому що люди збираються, ми бачимо, скільки, яка велика кількість різних акцій проходить, зборів коштів на різного роду дронів для того, щоб, по-перше, дати можливість нашим військовослужбовцям бачити, що відбувається на лінії фронту і десь в тилах ворогів. Це перша частина. Друга частина. Ми бачимо, особливо останнім часом, що відбувається, як використовують шахіди Російська Федерація по відношенню до наших міст, столиці, і в тому числі і нашого міста. Ми пам'ятаємо в недалекому вже от минулому всі ті вибухи і детонації, які відбувалися, вони використовують активно дрони. І ми, в свою чергу, на сьогоднішній день маємо велику кількість розумних, молодих науковців, які
представляють велику кількість дронів, ударних дронів, які можуть так само залітати в глибинку Російської Федерації і поражати їхні військові частини, їхні об'єкти критичної інфраструктури, для того, щоб їм було важче працювати проти нас і важче було здійснювати ті наступи і ті бойові дії, які вони сьогодні створюють. Тому і ми бачимо останні дні, що є дуже велика кількість результативних спрацювань наших військових. І відповідно, ми розуміємо, що нам потрібна велика кількість цих дронів, тому що це, як би там не було, це не використовує життів наших військовослужбовців. Ми повинні сьогодні мати найбільшу кількість цих дронів і найбільшу можливість доступу до складових цих дронів, що наші молоді науковці зроблять гарні апарати, дієві. Ось тому сьогодні президент і всі представники влади роблять на цьому акцент, і ми для цього робимо все можливе, щоб спростити завезення цих складових, і щоб вартість кожного цього апарату була мінімальною. Також були прийняті уточнення положень про конкурсний відбір кандидатур на посаду судді Конституційного суду України. От, власне, розкажіть, що це за положення, так, яка їх кількість і наскільки вони необхідні були? Ми вже колись спілкувалися на цю тему. Ми у вирі подій останніх, ми бачимо, що відбувається з судовою гілкою влади. На жаль, деякі люди, деякі судді не зрозуміли, що наша держава знаходиться у стані війни. Вони живуть приблизно в тому режимі, в якому жили до війни, і вони не хочуть відмовлятися від тих благ і від того впливу і влади, яка на сьогоднішній день акумулюється в їхніх руках. І основна причина і основна ціль – нам потрібно відібрати морально стійких людей, суддів, які зможуть бути об'єктивними. І об'єктивними не тільки на якийсь короткий період часу, коли після того, як вони вступлять в свої обов'язки, а щоб вони весь період своєї роботи були об'єктивними. Тому на сьогоднішній день відновлена реформа, буде відновлюватись реформа суддійська, і потрібно зробити все можливе, щоб наші судді, так само відновлена робота Вищої ради правосуддя ВРП, для того, щоб розглядати скарги на суддів, в тому числі і суддів Конституційного суду, і ми могли зробити систему таку стримувань та противаг, щоб люди, які працювали, вони розуміли, що вони можуть мати покарання за свою діяльність або бездіяльність, або якесь не зовсім об'єктивне рішення. Це ключове, що на сьогоднішній день потребує наше суспільство. Щодо деталізації цього конкурсу, то я думаю, що Вища рада правосуддя вона їх більш детально пропише, і тоді ми це обговоримо. Ну, а загальна відповідь на це питання, що є сьогодні заклик від суспільства, що нам потрібно змінювати, кардинально змінювати суддійську систему. І для цього на період війни це питання було упущено, ми розуміємо, тому що були більш важливі, але ми зараз повертаємося до цього, для того, щоб цю систему реформувати. До мене, як от, до представника Верховної Ради, сьогодні депутата, звертається велика кількість громадян, і дуже часто я чую, що люди жаліються на несправедливість винесення суддійських рішень різних інстанцій. Це стосується від перших інстанцій місцевих судів до вищих судів. То, власне, оцей закон про уточнення положень щодо конкурсного відбору, то це фактично от та епопея судової перший реформи, і вона етап, продовжує тривати, і вона буде відбуватися надалі. Це перший етап, який потрібно чомусь довго, воно надзвичайно довго все відбувається, але ми розуміємо, що це великий такий пласт, це окрема гілка влади в нашій державі, і суддійська еліта, чи судді представники, вона, чи оця сфера,
вона так само опирається цьому всьому. Ну, на жаль, це об'єктивно так. І це потрібно питання вирішити. На вашу думку, Україна вступить до Європейського Союзу, якщо навіть не встигне до кінця відреформувати суддівську гілку влади? Україна після того всього, що відбувається, і дай Бог закінчиться війна, ми вступимо до Європейського Союзу. Але питання щодо реформи судів буде стояти, це одне з перших. І після того, як ми, дай Бог, закінчимо війну перемогою і станемо членом Європейського Союзу, то тоді буде дуже швидка реформа, і дуже швидко це все буде відбуватися. І, можливо, коли це все відбувається швидко, можливо, десь комусь буде і не зовсім комфортно від цього. Але все одно нам потрібно буде привести нашу суддівську систему до того вигляду, який він є в цивілізованому світі. Щоб люди бачили об'єктивні, справедливі рішення з приводу різних ситуацій, які розглядаються. Також знаємо, що був прийнятий закон про страхування інвестицій в Україні від воєнних ризиків за рахунок ЕК. Розкажіть, що це за закон і наскільки він сприятиме інвестиційному клімату в Україні? Ну, ми знаємо, що є така держава в світі, Ізраїль, яка знаходиться вже понад 20 років в стані війни. І незважаючи на це, вона економічно розвивається, в неї щороку є приріст економічний і приріст внутрішнього валового продукту. І що вони для цього зробили, ми, відповідно, дивимося на це все і хочемо перейняти цей досвід. Що стосується ось цієї системи страхування інвестицій, ми пропонуємо ввести українську експертну комісію, я вибачаюсь, комісію, яка буде забезпечувати страхування інвестицій як іноземних інвестицій, так і внутрішніх інвестицій. Тобто наші українські інвестори, наші українські підприємці під час воєнного стану зможуть започатковувати, відкривати великі підприємства і не досить великі різного формату, і буде забезпечуватись страхування цих інвестицій, але одною умовою є це експортно направлені підприємства переробної галузі, які будуть відкриватись і працювати, отримувати прибуток і за певний страховий внесок від 1 до 3% від суми інвестицій будуть отримувати повне покриття на випадок якоїсь форс-мажорної ситуації, на випадок якихось там ракетних прильотів, прильотів дронів чи знищення ось цього підприємства. Тобто ми таким чином держава буде акумулювати ресурси і забезпечувати повні гарантії цим підприємцям. Відповідно, ми таким чином хочемо простимулювати і збільшення експортного потенціалу нашої держави. Велика кількість закордонних підприємств вже дивляться, і вони розуміють, які галузі на сьогоднішній день цікаві для них, і вони мають бажання інвестувати кошти в нашу державу. І взагалі, якщо розглядати економічну ситуацію в Європі, в світі, на сьогоднішній день є велика кількість ресурсу фінансового, який вони готові інвестувати, тому що вони розуміють, що на сьогоднішній день ринок України, він є цікавий і він є маржинально набагато цікавіший, ніж сусідніх країн. Тому що тут ще він знаходиться в такому стані початковому розвитку. І відповідно, вони можуть отримувати тут більше прибутки, ніж вони їх сьогодні мають в інших частинах світу. Тому нам потрібно гарантувати цим інвесторам збереження тих ресурсів, які вони сьогодні інвестують в нашу державу. А наскільки цей процес відшкодування, ну, в разі того, якщо настане страховий випадок, наскільки цей процес відшкодування коштів, він буде такий забюрократизований? Дуже цікаве запитання. Я не можу сказати зараз, тому що ми ще не маємо цієї системи, але
Я думаю, що влада буде робити все можливе для того, щоб швидко це все відбувалось і не було ніяких таких проміжних етапів і бар'єрів для того, щоб люди отримували відшкодування. Тому що ми пам'ятаємо, що навіть коли починалось страхування, ну я примітивний приклад приведу, там страхування автомобілів. Спочатку, коли це вводилось, це було складно. Люди там чекали тиждень, два, місяць потрібно було для того, щоб прийшла виплата. На сьогоднішній день, незважаючи навіть на війну, сьогодні після страхового випадку кожного з якимось там транспортом чи нерухомим майном, виплати відбуваються на протязі там 10 днів тижня. Тобто цей процес, він еволюціонує, і він еволюціонує правильно і позитивно. Я маю надію, що воно так буде і в цьому випадку працювати. І ми надіємося, що війна якомога швидше закінчиться, і ми не будемо вже стикатися з такими проблемами. Так, один із законів – це також встановлення пенсії за особливі заслуги борцям за незалежність України у 20 столітті, так званим дисидентам, у розмірі 200% прожиткового мінімуму. Розкажіть, що приймалось також в рамках цього закону і наскільки він наразі є необхідним і актуальним? Ну, ми всі вивчали історію в школі, і ми знаємо, що велика кількість видатних осіб є, які займалися боротьбою за незалежність нашої держави. На жаль, велика кількість цих людей вже немає, але вони залишили великий такий вагомий слід в історії нашої держави. І іменами цих людей називають сьогодні вулиці, там сквери і інші об'єкти. Тому на сьогоднішній день історично змінюємо підхід до статусу цих людей і до цих людей. І ми встановили пенсію цим людям у розміри таким людям, які за своє життя є борцями за нашу незалежність, які перебували під різними, ну, там, в таборах, в тюрмах сиділи, відбували покарання за те, що вони висловлювали свою позицію щодо нашої держави. Ті люди, які сьогодні ще живі, ми їм встановлюємо пенсію мінімально 4200 гривень з подальшою індексацією, всіх пенсій, якщо вони будуть відбуватися, ну, вони будуть відбуватися. Тому це мінімальне, що ми на даному етапі під час війни можемо зробити. І я ще хочу додати, що незважаючи на те, що в нас відбувається війна, і повернусь до того, що ми говорили про податки, що всі країни, які, де починалися війни, як правило, податки збільшувались з першого дня війни. Ми держава, яка після того, як почалась війна, ми податки зменшили. Ідеєю цією було те, щоб підприємства допомогти в перші місяці війни, і щоб підприємства зберегли своє існування, щоб підприємства зберегли працівників і зберегли можливість виплачувати заробітну плату своїм працівникам, нашим людям, нашим громадянам. Це була така ідея. І повертаючись до пенсій, ми сьогодні так само встановлюємо ці пенсії. Ми збільшуємо мінімальну заробітну плату з 6700 гривень до 7300 гривень, здається, деталі не пам'ятаю. Ось для чого? Для того, щоб збільшити надходження в пенсійний фонд. І відповідно до цього ми зменшуємо оплати, не заробітні, а пенсійні виплати людям, які отримували додаткові пенсії за заслуги під час Радянського Союзу, якщо вони були там встановлені і нагороджені, вони мали якісь додаткові привілеї, ми ці доплати знімаємо, що стосувалося відзнак Радянського Союзу, і ми наділяємо додатковими пенсійним забезпеченням ось таких діячів.
Також було встановлено про те, що 8 травня – це буде День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Якщо я не помиляюсь, ваша колега, одна з нардепок, зазначала про те, що 8 травня вже після війни – це буде вихідний день в українців. Так, ну, опять же, повертаючись до історії, ми знаємо, що капітуляція нацистської Німеччини відбулася 8 травня. В Радянському Союзі 9 травня по якимось своїм думкам зробили вихідним днем і зробили днем, коли Радянський Союз якоби звільнився від нацистської окупації і закінчилась Друга світова війна. Ми, депутати Верховної Ради, з подачі президента, тому що це ініціатива була президента нашого, змінили ці свята. По-перше, ми розуміємо, що ми повинні відійти від радянського впливу, радянського минулого нашої держави, як бачимо, якою ціною нам це обходиться. Тому ми встановлюємо 8 травня днем закінчення війни з нацистською Німеччиною. Ось, а 9 травня ми робимо свято, це День Європи, об'єднання Європи. Це так само буде, це будуть вихідні дні, але це будуть вихідні дні вже з того періоду, коли закінчиться воєнний стан, коли наступить мир в нашій державі, і ми будемо тоді вже відзначати ці свята. На даному етапі поки що ми живемо, працюємо і боремось відповідно того, що відбувається. Наостанок поговоримо про санкційну політику. Ми пригадуємо про те, що було анонсовано, що Україна впровадить санкції проти Ірану. І, власне, так і сталося. Санкції проти Ісламської Республіки Іран були впроваджені на 50 років. Власне, розкажіть, що передбачають ці санкції і чому аж вже от тільки зараз, в травні місяці, коли ми бачили, що також там шахеди атакували ще й раніше. Республіка Іран – це країна, яка знаходиться під санкційним впливом вже багато років всього світу. Держава Україна до цього часу, ну, спокійно ми до них відносились, тому що, слава Богу, ніяким чином нас не чіпала їхнє життя, їхня боротьба внутрішня і зовнішня. Ми до цього особливого відношення не мали, але ми бачимо, що от на протязі року ця республіка всім можливим допомагає Російській Федерації, допомагає, надає або продає зброю, яку Російська Федерація використовує проти нас. І в даному випадку дуже яскраво видно ці безпілотні літальні апарати «Шахед» чи «Герань», як їх там переіменовує Російська Федерація. І вони як активно їх запускають проти наших міст. І ми, відповідно, повинні були відреагувати. Але я вже розповідав, що ми розглядаємо питання в порядку їх ієрархії важливості. Тому на сьогоднішній день прийшов час, щоб ми встановили санкції проти цієї держави, щоб ця держава, ми висловили свою позицію щодо того, як вона живе, як вони діють на сьогоднішній день в світі, в світовому співтоваристві. І ми зупиняємо будь-яке спілкування, будь-які комунікації з цією державою і будемо робити все можливе для того, щоб ця держава не могла бути спонсором тероризму, не могла бути спонсором війни в майбутньому, для того, щоб зупинити будь-яке виробництво військової продукції, яка сьогодні відбувається на її території, щоб не завдавати тої біди, яку сьогодні приносить кожен летальний апарат, який летить в сторону нашої держави. Тому, як мінімум, 50 років, поки що це визначено таким терміном. Далі, я думаю, що воно буде змінено в залежності від того, як вони в себе, всередині країни будуть змінюватись самі. Тому я вважаю, що поки що цього достатньо для того, щоб висловити свою позицію і свій вплив на сьогоднішній день по відношенню до цієї держави.
Ну, зазначимо про те, що стало відомо, що іранський вантажний Іл-76ТД сів в аеродромі Внуково сьогодні о 9:24, рейс Тегеран-Москва, і, ймовірніше за все, це вантаж військового призначення. Тому така риторика щодо Ірану, вона цілком виправдана, і я більш ніж певен, що кожен українець її, власне, зрозуміє. Друзі, я нагадую, що спілкувалися з Юрієм Заславським, народним депутатом України. Пане Юрію, дякую вам за те, що були разом із нами. Дякую вам, мені було дуже приємно. До нових зустрічей. Так, обов'язково зустрінемось. Нагадую про те, що спілкувалися, власне, про закони, які прийняла Верховна Рада України. Зокрема, серед них також було і про те, що було збільшено виплати та відпустки військовим.